Привітливі люди, доглянуті вулички, різноманіття товару – усе це на ринку в Кілії. Кандидат в народні депутати Василь Різніченко пройшовся по базару, поспілкувався з виборцями та ближче ознайомився з проблемами своїх земляків. Ні, ну приємний чоловік, він з народу. Да, позитивний. Да, от, ну, з ним цікаво спілкуватися, нету піару. Такого говорить наші житейські вопроси, проблеми, дороги. Ну, надіємося, обіцяв після виборів приїхати до нас. Ну, а ми його підтримуємо. Да, обов'язково. Такі люди нам треба. Про вибори тут різні думки. Деякі про політику нічого і чути не хочуть. Люди розчаровані діючим нардепом, вони прагнуть змін. За вибори ніхто нічого не розговорює. Ну, ми голосуємо завжди, звісно, ну. Но настроя у людей, по-моему, немає. Ждем хорошие результаты, грамотные Спасибо. Люди, порядочные, стационарные лечения, высшее образование. И порядок требуем, и все, больше ничего не хочет. Вот это наше спокойствие. Порядок требуем, и все. Вот что мы требуем. Спасибо. И просим, и, пожалуйста, помогите нам, если можно. Мы этого очень будем благодарны. Працівники ринку були приємно здивовані візитом Василя Різніченка. До нього підходили, вітали, ставили питання, давали настанови та бажали успіхів. Я думаю, що цей кандидат достойний пройти і змінити нашу Україну, і дай Бог йому самого-самого найкращого. В ході зустрічі з мешканцями Кілії кандидат в народні депутати зауважив, що важливим є вміння працювати в команді та допомагати один одному. Звертаюсь до вас з великою вдячністю за теплий прийом, зустрічі, які ми з вами проводили. Щирі зустрічі мені принесли позитив. Залишилось до вибору декілька днів. Давайте ми разом з вами зробимо Бессарабію сильною, квітучою, красивою. 21 числа зробіть правильний вибір майбутнє наших дітей.